чи дві книги, Біблія і Конституція, в які треба частіше заглядати, коли не знаєш, як робити. І Біблія підкаже, що треба робити, і Конституція. Так от, Конституція говорить, що коаліцію у парламенті формують фракції. Не можуть позафракційні народні депутати бути членами коаліції. Так робив Янукович, колись легалізувавши через Конституційний суд участь тушок, бютівських тушок, яких там було майже 40 чоловік, у коаліції з Партією регіонів. Потім пішла узурпація влади, потім скасування Конституції і, як наслідок, Майдан і все, що ми сьогодні бачимо після Майдану. Тому коаліцію можуть формувати тільки фракції. Чи є коаліція сьогодні в парламенті? Ні, немає. Це відомо всім. Хто, які наслідки юридичні відсутності коаліції? Президент може розпустити парламент? Може. Так, президент, але не зобов'язаний. Президент має право, не зобов'язаний, але має право розпустити парламент. Президент сказав, що він не буде розпускати парламент. Чому? Тому що у президента є сьогодні більшість в парламенті. Це компрадорська більшість за участю двох фракцій – БПП, Народного фронту і олігархічних груп. І в цю компрадорську більшість почасти входить і злодійський блок, який вони тримають на гачку, і ті підголосовують всі необхідні законопроекти. Але виходить, що ця ситуація теж не порушує вимогу українського закону, правильно? Чому не порушує? Ну, якщо коаліції існує реальні більшість, і голосування відбуваються. І не зобов'язаний розпускати навіть за відсутності повної коаліції. Є де-факто більшість компрадорська, яка служить владі, а де-юре коаліції немає. Чому президент не збирається розпускати парламент? Тому що його влаштовує нинішня більшість в парламенті. Крім того, якщо навіть розпустити парламент і призначити нові вибори, не змінивши виборчий закон, залишивши змішану систему 50 на 50, це означає, що підуть, засіють округи і до парламенту знову прийдуть ті самі. І ми потратимо 5 мільярдів гривень на вибори для того, щоб отримати ті ж яйця, тільки в профіль. І плюс, давайте не забувати проблему Центральної виборчої комісії. 3 роки діє незаконна Центральна виборча комісія під керівництвом підрахує Охендовського. Учора НАБУ знову оприлюднили 3-й висновок почерпознавчої експертизи про те, що Охендовський отримав гроші і сам розписувався в амбарній книзі Партії регіонів. Я не можу уявити жодну іншу країну, крім якоїсь диктаторської африканської країни, де голова ЦВК, звинувачений у хабарях, продовжує виконувати обов'язки голови ЦВК. Мав би сам піти у відставку на час розслідування. Але він продовжує сидіти, тому що нинішній нелегітимний склад ЦВК влаштовує президента Порошенка. Здавалось би, формально на 3-му році своїх повноважень президент Порошенко виконав вимоги Конституції, вніс подання до парламенту на призначення нових членів ЦВК. Але ми бачимо, що з 15 членів ЦВК 8 пропонується від БПП. У мене тоді питання, а для чого нам вибори взагалі проводити? Нехай Порошенко в своєму кабінеті намалює результат виборів, як йому совість підкаже, а совість йому підкаже 90% за себе і 10% на всіх інших. І сиди, як Папа Римський, пожиттєво. Так навіть Папи Римські вже в відставку йдуть. Розумієте чи ні? А наші не хочуть іти в відставку, не маючи суспільної підтримки. Тому, якщо ми говоримо про дострокові вибори, то це лише за однієї умови. Це зміна виборчого закону, це зміна Центральної виборчої комісії. Іначе воно нічого не дасть. Але водночас, наприклад, я проти дострокових виборів. Чому? Тому що, не змінивши закон, отримаємо те саме, але є ризик, коли прийде Опоблок той же самий, Тимошенко за дострокові вибори, тому що вона розуміє, що вона вже йде на політичне кладбище, і їй дуже хочеться конвертувати свій уявний рейтинг у депутатські мандати. Вона двічі була прем'єр-міністром, могла б щось зробити, нічого не зробила, знову хоче до влади. Тому я вважаю, що сьогодні вибори мають відбуватися в конституційні терміни в 2019 році. Мені Беня Коломойський дзвонить, це олігарх відомий, ви знаєте, збанкрутілий олігарх, який і Укрнафту втратив, і Приват втратив. Ледь не щодня мені дзвонить, агітує, щоб я вступав у коаліцію із Тимошенко. Я його питаю: Беня, для чого коаліція? Ну як же, Петра ж валити треба. Я йому кажу: Беня, послухай, ти розумний єврей, правда, невідомо, єврей він чи не єврей, бо якби був євреєм, був би розумніший. Кажу: послухай, якщо ти хочеш звалити Петра, дождись 19 року. Він в другий тур не вийде, як Ющенко. А коли сьогодні організовувати дострокові вибори, це розвал країни, це дестабілізація, що і треба олігархам, розвалити країну, щоб тут була анархія, хаос і усе інше. А я знаю одне, і для мене урок історичної давності перед очима так само стоять, що ніяка влада
Ніякі посади не варті того, щоб знищити країну. Тому що будемо ділити ту владу десь у паризькому чи в пражському кафе, якщо добіжимо туди. Таке в українській історії дійсно бувало. А я не хочу, щоб ми це повторяли. На превеликий жаль, ні моя колега Тимошенко, ні інші цього не усвідомлюють і не розуміють. А вони прагнуть влади за будь-яку ціну. І саме тому Тимошенко домовилася з Льовочкіним, із Бойком, із Медведчуком, а фактично із кремлівськими чортами, для того, щоб дорватися до влади. Як колись Леніна німці привезли у царську Росію в запломбованому вагоні, так само сьогодні московська зозуля Тимошенко, домовившись із московськими чортами, намагається ціною розвалу країни дорватися до влади.